Друзі, вітаю! У цьому відео я розповім вам спосіб, як позбутися від попелиці на трояндах, тому що вона на трояндах з'являється дуже часто, особливо весною і на початку літа, коли пагони троянди дуже молоді і вона тільки починає утворювати бутони. І попелиця дуже швидко засіляється на самих бутонах і на молодому листі, а допомагають їй мурахи. Тому щоб позбутися на весь сезон від попелиці, позбутися ще і від мурах, тому що поруч біля троянд ви знайдете мурашник. І вам потрібно буде його вивести. Можна використовувати брос. Але ж в цьому відео мова йде про попелицю. Якщо з нею не боротися, по-перше, вона поскручує листя на трояндах. Буде поганий фотосинтез, кущ троянди буде повільно розвиватися, а якщо буде попелиці дуже багато, він може так і загинути. І звісно, що самі бутони попелиця може дуже пошкодити, і коли квітка вже розпуститься, вона не буде така красива. Тому, коли ви побачили на своїх трояндах попелицю, хоча б на одній рослині, швидко вживайте заходів. Можна використовувати хімію, тому що це троянда, нам її не їсти. Але ж хімія також шкідлива і для вас. Тому я рекомендую використовувати біопрепарати. Наприклад, Актофіт. Діюча його речовина аверсетин С. Цей препарат не шкідливий для людей, для рослин, але смертельно шкідливий для попелиці та кліщів. Готується розчин наступним чином. В мене небагато троянд, мені вистачить 2 літри. На 2 літри по інструкції нам потрібно додати 4 мл препарата Актофіт. Але це біопрепарат і його потрібно обов'язково використовувати з прилипачем. Інакше він не буде триматися на рослині і не буде нормально діяти. Я буду використовувати ось такий, під назвою Ліпосам. Ви ж можете використовувати той, який продається у вас в магазині. Будь-який підійде. Його по інструкції потрібно додати 2 або 3 мл на 2 літри води. Я додам 3 мл, щоб він краще фіксував Актофіт на листі та бутонах троянди. Спочатку додаємо у невелику ємкість з невеликою кількістю води. Вода повинна бути вуличної температури, тепла, щоб прилипач легко з нею перемішався. І перемішуємо до повного розчинення. А тепер цей розбавлений прилипач ми додаємо у загальний обсяг води. І тільки потім ми додаємо Актофіт 4 мл. Також добре перемішуємо, даємо трошечки настоятись і ще раз перемішуємо. І тепер можемо йти і оприскувати троянди. На відміну від хімії, цей біопрепарат не всмоктується в рослину, а діє тільки контактно. Тому потрібно попасти на всі ті частини рослини, де знаходиться попелиця. На бутони, на верхню частину листа, на нижню, а також на деякі гілки. Саме на молодий приріст. Там і селиться попелиця. Старі та тверді гілки вона вже не їсть, тому що немає змоги. І зразу хочу вас попередити. Дію цього препарату ви побачите не миттєво. Спочатку він попадає на листя, а також на саму попелицю. І коли вона тільки почне їсти оброблене листя, цей препарат попаде їй у шлунок. І ось тут вже починається дія. Вже через декілька годин після того, як він скоштує оброблене листя, він перестає харчуватися і просто тримається та сидить на листі. Шкоди рослині він вже не приносить, але ще не помирає, тому що на це потрібен час – від 1 доби до 4 днів. Саме настільки у попелиці вистачить сил, щоб прожити без їжі, тому що їсти та перетравлювати її вона вже більше не зможе. Тому не лякайтеся, що навіть через 2 дні попелиця ще буде сидіти на ваших трояндах. Вона вже не буде їм шкодити. А також цей біопрепарат можна використовувати і по іншим рослинам, тому що сроки очікування після обробки всього 2 дні. Його навіть можна приміняти по томатах, огірках, перцях, навіть коли ви збираєте врожай. Тому що через 2 дні врожай буде абсолютно безпечний. Але також дотримуйтесь умов використання. Не бажано цей препарат використовувати при прямих сонячних променях. Краще за все ввечері або рано вранці. Також не можна використовувати його перед дощем. Він хоч і з прилипачем, але може швидко змитися. І тому потрібно буде повторити таку обробку. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я ж свої троянди обробив та захистив. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.